Поповнення, на яке чекали цілих 5 років. У Бердянському зоопарку свято в родині Сумчастих. Там народилися 2 кенгурят. Як обживається малеча, бачили наші кореспонденти. Батьківщина цих веселих стрибунів – далека Австралія, але до Бердянська їх привезли із чеського зоопарку. Дорогу малеча перенесла добре. Доїхали шикарно, отлично. Слава Богу, що, по-моєму, дорогу, яка йде від Запорожжя до Бердянська, вже почали ремонтувати. В Україні руді кенгурята лише кілька днів. Поки тварини обживаються в новому вольєрі, персонал намагається з ними потоваришувати. Ідіть сюди, красавчик. Ідіть сюди, родний. Малятам немає і року, а от норов у них, кажуть працівники звіринцю, ще той. Пытался подходить, то есть даю прикормочку, вот, начинаю руку только до ушей, все уже говорит, стойка бойовая. Вирощувати сумчатих тут хотіли давно. Цілих 5 років доводили європейським колегам, що умови дозволяють утримувати цих тварин. Та й відвідувачі часто писали, що хочуть бачити кенгуру. На першому місці у нас стоять слони, що хочемо слонів в зоопарку. На другому місці у нас стоять бегемоти, а на третьому місці у нас стоять рижа кенгуру. Поэтому от уже третє місце ми виповнили. Раціон у кенгурят не хитрий, овочі та вівсянка, а ще до смаку припав український хліб. Їсти його можуть хоч і зранку до вечора. Згодом до них привезуть і пару молодят кенгуру, а вже за кілька років у зоопарку очікують на поповнення. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запорізька область.